Вітаю вас, мої любі друзі! Я мовчала довго, тому що не могла я робити контент розважальний. Зараз ми бачимо, що відбувається в країні. Наша рідна, красива, гарна, лагідна, ніжна Україна бореться зі світовим злом. І це знає весь світ. І багато моїх друзів зараз боронять Україну. Багато матерів, моїх знайомих чекають на своїх рідних з передової додому. Багато моїх друзів, які знаходяться в окупації і чекають, коли їх звільнять. Багато хто переселенці уїхали за кордон і хочуть повернутися додому, але немає куди, бо у них вже хатинки розбомблені. Тому вибачте мене, я кожного разу перед кожним своїм відео буду повторювати це, нагадувати це, що у нас зараз Велика Вітчизняна війна. Чому ми воюємо? Тому що вони так схотіли. Це не наш вибір. Вони схотіли. Чому вони схотіли? Бо можуть собі дозволити, бо можуть, у них багато ракет, вони їми закидують наші міста, деякі міста зовсім зрівнялись з землею. Тому я роблю те, що я вмію, я роблю свій контент, я вибачаюся за мою мову. Можливо, вона не лагідна, не дуже хороша, бо я перейшла нещодавно. Мій канал про свідомість, але коли я бачу все на свої очі зараз, я побачила, що свідомості в такій країні, як Росія, нуль. Вони взагалі втратили свідомість і здоровий глузд, тому що їх інфопростір зачищений з 2010 року, взагалі зачищений. Нема альтернативної думки ні в інтернеті, ні в телебаченні, ні в газетах, ні в радіо. І тому вони з 2010 року як зомбі. Цар скаже, раб виконує. Навіщо їм свідомість? Навіщо рабам свідомість? Свідомість – це коштовна річ, яка дається, відкривається. Вона є в людині, але вона спляча. І вона відкривається лише тоді, коли людина прагне свободи. В широкому розумінні цього слова свободи. Свободи думки, свободи висловлювання, свободи збиратися, свободи обирати і переобирати свою владу. Тобто тільки тоді, коли людина сама прагне, сама хоче відкрити цю свободу, їй дається свідомість. Вона доколупується до самих глибин якихось знань, якоїсь інформації. Вона сама добивається. А якщо людина спляча, вона спить, у неї свідомість закрита. Навіщо їй свідомість? Цар сказав, що вони найкращі. Цар сказав, що весь світ лайно. Їм подобається така думка. Їм подобається, і вони сплять. І тому я бажаю, щоб вони скоріше прокидалися, хоча є частина людей, які свідомі, але їх так мало, що їх кількість вкладається в величину однієї похибки. І є там люди, які їм страшно. Вони живуть і кажуть, що їм страшно, що серед них така велика кількість зомбі, які хочуть війни в Україні. Вони підтримують війну. А у нас, у українців, є свідомість, бо ми виборювали свої свободи багато-багато років. Ми завжди були непокірні, і тому Росія завжди нас вбивала. Багато-багато років, деякі століття вона з нами воює. І вона прагне нас поглинути, як вона поглинула Білорусь. Але у нас свободолюбивий народ. І народ, який прагне не тільки свободи собі. І тому я думаю, що ми спасаємо не тільки себе, а спасаємо і тих росіян, які живуть, усвідомлюють цю велику біду, що сталося з цим кровавим режимом кремлівським. І вони
Я думаю, що будуть вдячні українцям за цю боротьбу. Ну, я трошечки відволіклася. Я хочу вам запропонувати рецепт, дуже простий рецепт з львівськими дріжджами. Я цей пиріг робила з вишнею декілька разів, але не знімала відео, на жаль. І я зробила пиріг з начинкою іншою. І просто хочу з вами поділитися, тому що він смачний. Саме тісто виходить дуже-дуже смачне. Начинка може бути люба, різна. А ми зробимо от з такою начинкою. І так, поїхали. Насипаємо 5 склянок борошна. Одна склянка у мене 190 мл. 1,5 чайні ложки сухих львівських дріжджів. Пару ложок цукру. 3 ложки олії. Наливаємо в склянку теплої водички і розмішуємо в ній 1,5 чайні ложки морської солі до повного розчинення. Добавляємо тепленької водички стільки, щоб тісто було не густим. Вимішуємо, щоб не було жодної грудки. Наливаємо теплої води в миску і ставимо миску з тістом на миску з теплою водою. Накриваємо тарілкою і теплим рушником. Залишаємо на 1 годинку. А тим часом зробимо начинку. Я повторюю, що начинка може бути люба. Ви дивіться, а я поки що розкажу цікаву історію, яка перекликається з нашими часами, коли одна нація хоче знищити іншу. Це правдива історія з часів Другої світової війни. Енджел, єврей, власник найзнаменитішої пекарні в Німеччині, часто говорив: «Знаєте, чому я сьогодні живий? Я був ще підлітком, коли нацисти в Німеччині вбивали безжально євреїв. Нацисти відвезли нас поїздом в Аушвіц. Вночі в відсіку був смертельний холод. Нас залишили на багато днів у вагонах, без їжі, без ліжок, а значить, без можливості якось зігрітися. Усюди йшов сніг. Холодний вітер морозив нам щоки без зупину. Нас було сотні людей в ті холодні жахливі ночі. Без їжі, без води, без укриття. Кров замерзала в жилах. Поруч зі мною був літній єврей, якого дуже любили в моєму місті. Він весь тремтів і виглядав жахливо. Я обхопив його своїми руками, щоб зігріти, обійняв його міцно, щоб віддати трохи тепла, розтер йому руки, ноги, обличчя, шию. Я благав його залишитися в живих, я підбадьорював його. Таким чином я всю ніч зігрівав цього чоловіка. Я сам був утомленим і замерзлим. Пальці задубіли, але я не переставав масажувати тіло цієї людини, щоб зігріти його. Так минуло багато годин. Нарешті настав ранок. Сонце почало виблискувати. Я озирнувся навколо себе, щоб побачити інших людей. До свого жаху, все, що я міг побачити, це були замерзлі трупи. Все, що міг чути, це була тиша смерті. Морозна ніч вбила всіх. Вони померли від холоду. Вижили тільки 2 людей – старий і я. Старий вижив, тому що я не давав йому замерзнути, а я вижив, тому що я зігрівав його. Дозволиш мені сказати секрет виживання в цьому світі? Коли ти зігріваєш серце інших, тоді і ти зігріваєшся. Коли ти підтримуєш, зміцнюєш і надихаєш інших, тоді і ти отримаєш підтримку, зміцнення і наснагу в своєму житті. Ця правдива реальна історія, і я її позичила в книзі Дмитра Чекалкіна «Людський фактор». Посилання на неї дивіться в описі до цього відео. А ми тим часом приготували смачний домашній пиріг і пиріжки. Дорогі мої, якщо вам сподобалась цікава історія і мій пиріг з пиріжками, ставте вподобайку, пишіть коменти, шерте відео, тим самим ви допоможете цьому відео. А також, якщо ви не підписалися на канал,
Зробіть це прямо зараз. Бажаю всім міцного здоров'я і скорішої перемоги над загарбниками, щоб вони зникли з нашої землі назавжди. А наша перемога була якомога скоріше. Ви можете підтримати наших бійців за посиланнями під цим відео. А я вас обіймаю і прощаюся до нової зустрічі. З вами була Юлія. Па-па! У полоні мовчання, під кантати сирени, під симфонію гадів.